Вже якщо ми згадували сьогодні, звідки до нас приїжджають нові кадри, та вони приїжджають з сел Миколаївської області, то хочеться дізнатися, в якому стані зараз знаходиться культура на селі, культура нашої рідної області Миколаївської, як розвивається галузь культури в умовах децентралізації, також цікаво. І для початку хотілося б подивитися невеличкий сюжет. Наші кореспонденти побували у Братському районі. Що побачили і з ким познайомилися, давайте подивимося в сюжеті. Братський район завжди славився своєю культурною спадщиною. Саме тут народилися корифеї українського побутового театру. Актор, режисер та драматург Панас Сакциганський, співачка та драматична акторка Марія Садовська-Барілоці та актор, режисер та громадський діяч Микола Садовський. На даний час у Братському районі існує 36 хореографічних, театральних та вокально-інструментальних колективів. З них 6 у місцевому районному будинку культури, 5 народних і 1 зразковий. Театр мініатюр «БЕМС», драматичний театр імені Марії Садовської-Барілоці, вокально-інструментальний ансамбль «Промінь», народний ансамбль танцю «Світанок», народний вокальний ансамбль української пісні «Берегиня» та зразковий дитячий вокальний ансамбль «Домісольки». Всі колективи працюють з 60-70-го років, почали своє існування ці колективи, а наш народний театр імені Марії Садовської-Барілоці взагалі створений в 30-х роках. Колективи переважно дорослі, але в кожному з них є дитяча підготовча група. Загалом з будинку культури займається більше 230 дітей різного віку. Андрій Логвиненко – півжиття на театральних підмостках. Акторська майстерність – це сенс життя. Друзі кажуть, це може не має смислу, але я їх не слухаю. Мені подобається, я ходжу. Хочу залишити слід в історії, щоб люди мене запам'ятали як актора, наприклад. Коліжанка Андрія по театру мініатюр Тамара Краснікова на сцені вже більше 10 років. За рік дівчина закінчує місцеву гімназію, але кидати улюблену справу не збирається. Подобається, планую в подальшому житті поєднати, піти десь в культуру, десь учитись, навчатись далі, пробувати щось нове. Такий ентузіазм юних театралів викликає захоплення, адже тільки останні 5 років вони мають змогу займатися у світлих, просторих, а взимку ще й теплих приміщеннях будинку культури. До того, після великої пожежі в 2002-му, коли старий будинок культури повністю згорів, заклад тимчасово був переміщений в колишній універмаг. Це був жах, але ми там працювали майже 5 років. Стекло, бетон, опалення немає, дуже важко, але повні зали набивалися. Потім нас перевели до кінотеатру районного, і з 2008 року по 2012 ми працювали в кінотеатрі. Таке ставлення керівників та учасників колективу до культури та мистецтва дійсно надихає. У нас дуже-дуже талановиті діти, дуже. І не тільки діти, дорослі, завдяки їм, те, що вони кидають свої роботи, вони приходять до нас на репетиції, приходять і в області нас захищають, і сюди приходять, не залишають. Я думаю, мабуть, саме таке це родзинка, мабуть, в тих людях, які дійсно приходять, які люблять культуру і підтримують нас. Бібліотечні заклади також намагаються зацікавити та залучити якомога більше людей, перетворюючись на центри дозвілля. Якщо раніше у нас була боротьба за читача, який просто приходить, бере книжку, читає, то зараз у нас боротьба за масові заходи, за те, щоб люди знаходили тут собі місце для того, щоб тут позайматися творчістю, просто відпочити. Зараз на базі районної бібліотеки працюють 3 клуби. При дитячій бібліотеці – клуб «Юніті» для творчо обдарованої малечі, при бібліотеці для дорослих – клуби «Оберіг», що має на меті відродження українських народних традицій, та «Надвечір'я», що збирає людей поважного віку. Без цих клубів, колективів та гуртків місцеві жителі не уявляють свого життя. Прагненню культурно розвиватися не ставали на заваді ані холодні приміщення для репетицій, ані постійні матеріально-технічні проблеми. А від процесу децентралізації братчани очікують тільки примноження творчого потенціалу місцевої громади. Михайло Федорович, будь ласка, ваш коментар щодо... Скажу, я дуже вдячний обласному фахівцям обласного центру народної творчості. Була ініціатива, вона підтримана управлінням. Від громади до громади йде обласна акція. Від об'єднаної громади однієї до другої з вивченням і наданням допомоги, як створити кращі умови і надати культурний продукт населенню. Змінюється відношення в селі, змінюється відношення керівників до культури.
якщо раніше було таким чином, що 0,25, 0,75, воно є зараз, але в інших ОТГ, там де ну, підхід другий, там сьогодні не одна, не дві, а три, чотири одиниці. І вони кажуть, нам це дуже потрібно. Нам треба, щоб люди відпочивали, нам треба, щоб люди об'єднувались. І треба повернути свята. Ми перестали з вами співати застольні пісні наших бабусь. Ми перестали разом танцювати. До нас приїхали з Болгарії колектив, хоровий колектив вчителі. Пішов танець, всі піднялися з прапорцями. Єднання болгарів. Чому ми не ставимо брендом? Перше – мова, друге – культура і третє – історія. Будемо любити мову – буде держава. Будемо знати нашу коріння нашої культури, буде у нас держава, будемо знати і цінувати історію, ми зможемо об'єднати Україну. Дякую, пане Михайле. Хотілося б ще коментар від Наталії Баштової, директора Миколаївського обласного центру народної творчості та культурної освітньої роботи про стан культури, розвиток в умовах децентралізації. Наталія, будь ласка. Дійсно, питання дуже важке, тому що ми, по-перше, ми боялися, коли почнеться децентралізація, що будуть ліквідуватися будинки культури. Але я вам скажу, що пішла навпаки така тенденція зберегти клуби і ще пішла боротьба, який клуб куди перейде. Друга ситуація в тому, що хотілося б, ми розуміємо, що ОТГ буде розвиватися тільки через культуру. Якщо буде в ОТГ культура, тоді буде інфраструктура розвиватися, тоді буде економіка розвиватися, аграрія і все. Якщо культури в ОТГ не буде, ні одна людина, ні одна молодь там не залишиться, там не буде що робити. І вже до цього вони приходять, але ви знаєте, поки ми будемо робити інфраструктуру, то ми втрачаємо молодь і наші кадри. І тому, на жаль, сьогодні ситуація така, що да, повинні бути відділи культури при ОТГ. І, на жаль, там сьогодні по одній одиниці. Один начальник відділу сидить на гуманітарний, а, блок. Да, на гуманітарний блок. І коли ми сьогодні проводимо акцію від громади до громади, і це саме знайомство, що прийняла громада, який базовий клуб, які філії входять до цих клубів, які кадри, яка культура сьогодні є. Тому ситуація неоднозначна, тому що в одній ОТГ ти приїздиш, і там уже сьогодні інтернет-клуби роблять, в кришу перекривають, костюми купляють, і пішло-пішло вперед, гранти, проекти, а в другу ОТГ ти приїздиш, і там навпаки, не знають, за що братися, тому що там садики, там школи, там криші, там дороги. От. А в других ситуація така, що вони об'єдналися в освіту, в культуру, в спорт, в медицину, і одна одиниця, і вона каже, як я можу це все сама потягнути. Тому, ви знаєте, все залежить від голови громади. І якщо ми всі об'єднаємося, я говорила і буду говорити, що у нас повинна бути своя міні-держава, Миколаївська область, коли ми будемо всі впливати і всі переживати за децентралізацію, за наші ОТГ, ми не будемо говорити, що вони відокремилися, це їхнє питання. Це питання не може бути їхніми, це питання наше, наших обласних депутатів, нашого губернатора, всіх підрозділів, всіх сфер і культури, і освіти, і медицини. І тільки тоді, коли ми всі об'єднаємося і будемо працювати на результат, тоді буде у нас єдиний позитивний результат, ми отримаємо.